Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гарашчук. Уже далеко позаду залишилась вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Почався навчальний рік, він дещо сумбурний, інколи вживу, як кажуть, інколи дистанційно. Але студенти, вони такі гадучки, надто швидко вміють пристосуватися до будь-яких обставин. І попри те, що вони встигають і на навчання, і на особисте життя, вони, звичайно, не залишають обабіч і суспільне життя. Не тільки свого міста, але країни, вони намагаються бути, як кажуть, в гущі подій. І сьогодні в нашій студії саме такі молоді, енергійні люди, які люблять свою батьківщину, люблять свій рідний край. Отже, знайомтесь, у мене в студії Інна Варварук, директорка фахового коледжу університету імені короля Данила. Пані Інно, щиро вітаю вас в прямому ефірі. Вітаю. Поруч пані Інною Яна Чучвич, студентка. І не просто студентка, а староста групи. А також з нею поруч Анастасія Грибенюк, теж студентка і теж староста групи. Як би це не дивно, але дуже часто старостами груп в будь-яких вузах стають саме дівчата. Таке враження, що жінки останнім часом все починають брати в свої руки. І навіть на фронті сьогодні дуже багато, ми знаємо, дівчат-захисниць, які проявляють свій героїзм. Так. Отже, перше запитання буде до вас, пані Інно, незважаючи на те, що студенти мають змогу якби і не йти в армію, так, не служити. Я знаю, що чимало ваших студентів і викладачів сьогодні зі зброєю в руках відстоюють незалежність нашої країни. Так, насправді, от після цієї вступної кампанії, особливо ми побачили, наскільки є багато студентів-чоловіків, які приступили до лав Збройних сил України, тобто вони паралельно і навчаються, і служать. І це, ну, особлива велика честь, тому що це дійсно свідомі люди, які, ну, знаємо, що відповідно до закону про мобілізацію, так, студенти можуть бути звільнені від мобілізації. Але насправді вражає те, що попри цей закон, студенти все ж таки пішли до лав Збройних сил України, вони захищають, підтримують нашу державу, і при цьому вони розуміють, що побудувати справді патріотичне громадянське суспільство з правовою державою, треба мати гарну освіту, треба розуміти те, чим ти займаєшся. І фактично от багато є студентів якраз за спеціальністю право, за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Тобто це ті напрями, які, знання яких, специфіка яких дозволяє якраз, ну, допомагає фактично тим, хто служить. Тобто вони необхідні, вони потрібні. І, ну, це дуже добре. Я так розумію, що вас навчальний заклад підтримує стосунки з студентами-викладачами. Ви спілкуєтесь, якимось чином допомагаєте їм? Так, ми спілкуємося. У нас не тільки студенти служать, але фактично з початку війни викладачі теж приступили до лав Збройних сил України. От Ігор Смаль, Ігор Боднар, причому Ігор Смаль в Карпатській Січі, так? І комунікуємо з ними, розуміємо, запитуємо їхні потреби, речі, які необхідно. І, звичайно, що допомагаємо. Вже кількоразово університет долучався до збору коштів на автівки. І допомагаємо разом з фондом «З покликом серця», з Олегом Чигиром, який є теж нашим викладачем. Теж долучаємося і матеріально, щоб таким чином допомагати. Ми, ну, кожен з нас, особливо викладачі, освітяни, ми відчуваємо особливу потребу в допомозі, бо, ну, чудово розуміємо, що це теж нас свого роду такий тиловий фронт, де має бути наша підтримка і особлива допомога. Пані Інно, я так, наскільки мені відомо, знаю про те, що ви допомагаєте не тільки тим, хто сьогодні на фронті, так, але і дуже багатьом переселенцям, які сьогодні перебувають в місті Івано-Франківську. Я знаю, що дуже багато ваших колег брали переселенців до себе додому. Так. Тільки з початку війни фактично всі викладачі, навіть я знаю, що родини студентів теж брали, тобто надавали житло. Ну, не люблю слово переселенці, так, внутрішньо переміщені особи, ну, мандрівники, не знаю як, ну, просто якось воно. От. І крім того, університет, як тільки розпочалась, як тільки ми приступили до навчання, ми організували курси з української мови для таких внутрішньо переміщених осіб, бо справді відчували особливу гостру потребу в цьому. Були запити від людей, і це були, звичайно, ще безкоштовні курси, от, але вони допомагали людям перейти оцей мовний бар'єр, бо зазвичай, як тільки
з початку війни насправді дуже гостро постало мовне питання. І особливо громадяни Івано-Франківська і не тільки. Ну, тобто це було таке особливе ставлення, бо хотілося чути. І був попит, чути. Був попит, так? Бо мені здавалося, що навпаки, дуже багатьох людей був супротив, вони і не дуже й прагнули цього. Ну, очевидно, в таких людей до курсів не долучалися, але було багато таких, тобто це ми кількаразово оголошували набори, і були люди, ось, які з задоволенням вивчали. Звісно, робили помилки, але ми просто намагалися не просто їх навчити якихось там мовленнєвих норм мови, а намагалися допомогти їм подолати цей психологічний бар'єр у спілкуванні, напевно, страх у спілкуванні. І ви знаєте, що вражало? Коли, ну, бувало так, що під час курсів була тривога, то, ну, ми, звичайно, казали, що йдемо в укриття, ховаємося. І люди, які були, от з Києва була прекрасна пані Марія, вона в Києві в той момент була, каже, ні, продовжуємо. Продовжуємо, і це, знаєте, ну, тобто ми тут хочемо ховатися, а вона там мала настільки велике бажання, напевно, в собі позбутися всього, що поєднувало її з тим, що на нас нападає. Отак десь, напевно. Наразі ви в цьому році набрали повно студентів, я знаю, у вас приватний, вважається, вуз, так? Чи було багато бажаючих вступити до вашого закладу? Так, цього року ми справді фактично заповнили майже всі ліцензійні місця, причому це і в коледжі університету, і безпосередньо в університеті, і на бакалавраті, і на магістратурі, і в аспірантурі. От, і, ну, тобто, звичайно, є різні причини, але тішимося цьому, бо освічена молодь – це десь рушій прогресу, рушій формування майбутнього, і, ну, це необхідно. А чи були у вас якісь пільги для, наприклад, студентів або вступників, верніше, які поступали до вас з інших регіонів, які сьогодні відбуваються? Так, є пільги в оплаті на навчання для таких, для дітей. В окупації ті так, є також пільги для дітей, чиї батьки безпосередньо зараз воюють, угу. Тобто обов'язково, хоч попри те, що це заклад приватний, але, ну, ми не можемо по-іншому вчинити і поступити. І, ну, тобто, велика вдячність ректорату, власникам університету, які, попри все, ну, до цього таким чином долучаються. Яна, ну, я так розумію, що те все, про що ми щойно говорили, це було все на плечах викладачів, деканату. Як студенти в цей час долучалися до цієї суспільної роботи? Чи вони долучалися, а просто дистанційно відпочивали? Ні, звичайно, студенти долучалися до підтримки Збройних сил України. Багато моїх однолітків, моїх друзів донатили кошти неоднократно. Також допомагали продуктами, займалися розселенням біженців, точніше, внутрішньо переміщених осіб. Угу. Ось, також... Ви волонтерили так? Так. Ця тема зараз для нашого покоління є дуже важливою, тому що ми розуміємо, що ми робимо великий внесок в наше майбутнє. Це дуже зараз важливо. І так. Але попри те, що займатися громадською діяльністю, не потрібно забувати про навчання, найважливіше, так, тому що війна закінчиться рано чи пізно, нам потрібні спеціалісти високого гатунку. Так, звісно. Дуже багато студентів зараз беруть участь у різних олімпіадах, конкурсах. Я сама літом стала однією із переможників олімпіади. Угу. Ось, тому ми розуміємо важливість, власне, культурного розвитку. Ну, ми знаємо, що війна змусила дуже багатьох і молодих людей, і матусь з дітьми виїхати за кордон. Серед ваших студентів хтось виїхав за кордон? Серед моїх одногрупників було кілька людей, які виїхали з своїми родинами, а всі решта залишилися тут, в Україні. Угу. Тобто вони виїхали, вже залишилися там, чи вони продовжують дистанційно навчатися? Продовжують дистанційно. Ага. Тобто вони в кінечному результаті отримають диплом вашого так, закладу. Звичайно. Ми так сподіваємося, потім, врешті-решт, повернуться до України. Добре, Анастасія, ну, якщо у Яни вже є досвід студентського життя, до речі, яке воно сьогодні, студенти 20-го, 21-го, року, я так розумію, що це суттєво відрізняється навіть від студентів, напевно, 19-го, 18-го років.
Ви якимось чином зустрічаєтеся, яким чином ви комунікуєте сьогодні? Адже переважно останні роки дистанційне навчання, це так складно. Ви хоч одне одного в обличчя знаєте? Звичайно, ми виходили неодноразово на навчання в коледж, на очне навчання. Ось комунікуємо в соцмережах безпосередньо, а також зустрічаємося, ходимо, проводимо активне дозвілля, ось ходимо гуляти, тобто так, ми знайомі. Кажучи, такі найсправжні друзі, ми їх завжди знаходимо в шкільні роки, і особливо в студентські. Яночка, ви вже встигли знайти друзів справжніх? Чи вони ще не перевірені? Ну, насправді, як, ми вже всі здружилися. Звісно, ми знайшли багато своїх однодумців. І одним з таким важливих чинників стало цієї дружби те, що кожен має якусь, як от всередині, якусь доброту, він несе це людям. Також слід зазначити, що ми всі стараємося якось підтримувати, ну, людям, допомагати всіх. Також допомагати якось матеріально. Ну і, звісно, ми проводимо час з радістю. Ну, це чудова можливість так познайомитися. Я знаю, що ваш заклад полюбляє робити різні і міжнародні, не тільки всеукраїнські конференції, залучає до себе дуже багатьох фахівців з інших навчальних закладів. Тобто я хочу сказати про те, що ваш заклад не стоїть замкнутий, закритий тихенько, так? Там постійно вирує цікаве життя. Насправді освіта має йти в ногу з ринком праці. Якщо освіта не буде відповідати потребам суспільства, вона залишиться на кілька кроків назад. І ми мусимо рухатися. Ми мусимо, ну, тобто зараз фактично рекомендовані міністерством освітньо-професійні програми, вони всі вимагають дотримуватися одного пункту – відповідності і потрібності ринку праці. І якраз от вже, ну, фактично, навіть от зараз, під час війни, університет, ну, до війни це була можливість робити масштабні, справді, конференції, де ми залучали 16-20 представників міжнародних, мали можливість до нас приїжджати, і це було круто, бо зараз це трохи складніше організувати, але тим не менше от вдалося. Недавно був Прикарпатський юридичний форум, де теж були цікаві представники, ну, правда, які проживають на території України. Ось, але крім того, зараз є дуже гарна можливість проводити бінарні заняття, де можна дистанційно долучати фахівців навіть з різних країн, що, власне, теж відбувається відповідно за різними спеціальностями. Це допомагає студентам безпосередньо відчути специфіку спеціальності, розуміти десь, не знаю, особливості того напряму, який вони обрали, розуміти, чи їм це, чи це їхнє. От, взагалі, реалії спеціальності усвідомлювати краще. Бо фактично кожен викладач намагається перш за все десь теоретично розповісти, подати інформацію, але без практики, ну, тобто розуміння цієї інформації складне. Тому ці бінарні заняття якраз допомагають мати цей теоретичний блок і відразу паралельно практичне спрямування і реалізацію того, про що говориться. Навіть сьогодні от мали зустріч з успішними людьми. В контексті цієї зустрічі у нас був мер нашого міста, пан Руслан Марцінків. І от він дуже гарну пораду сказав, що якщо у вас є можливість практично використовувати свою, набратися оцих практичних навичок, каже, то не тратьте час, використовуйте, тому що це є найнеобхідніше. Який би досвід не був, якщо немає практики, то, ну, фактично він нічого не вартує. Тому, власне, з перших занять, знаєте, перше заняття завжди, ну, має бути таким вступним, а далі то викладачі намагаються і побудувати свої програми, і лекції, і студенти не дадуть збрехати, підтримують, ну, думаю, навпаки, що постійно є безпосередній прямий зв'язок з тим, що відбувається в суспільстві. Цікаві приклади. В контексті занять викладачі ведуть дітей в різні, там, якщо це є там право, то в суди, якщо є можливість така, бо зараз це теж трошки складніше. Якщо це є там спеціальності готельно-ресторанна справа чи туризм, відповідно, відповідні інстанції для того, щоб бачити зсередини ту кухню, освітянську кухню. От, от. І це необхідно. Тільки це допоможе студенту, і неважливо, чи це в коледжі, чи це в університеті, але це покаже йому справді реальну професію зсередини.
От, це необхідно, це потрібно. Ну, я бачу, що викладацький склад робить все можливе, щоб студентам було цікаво, так? І щоб це була якась певна перспектива на майбутнє. З Яною ще про це, напевно, важко говорити. Вона тільки-тільки вступила, тільки, як кажуть, смакує студентське життя. А ось, Яночка, ви бачите перспективу своєї професії? Так, звичайно. На лекціях, до прикладу, як згадала Інна Васильівна, нам намагаються подати максимально весь обсяг матеріалу, залучити, розказати, як все виглядає зсередини. На лекції запрошують адвокатів різних. Також нас, ми будемо йти в суд, нам будуть показувати все, розказувати, подавати матеріал. І насправді так, я бачу перспективи в своїй спеціальності, тому що ми працюємо з чудовими викладачами, з викладачами, які справді знають свою справу. Ви в майбутньому будете юристом, так? Ну, на відміну від Анастасії, яка обрала таку більш творчу професію, вона буде дизайнером, так? Так. Що ви будете оздоблювати? Інтер'єри, будинки, що ви будете? Плануєте в майбутньому? Взагалі більше це як графічний дизайн, тобто це створювання якихось малюнків, щось, не знаю, якихось навіть коміксів малювати. Тобто це така галузь, яка має безліч таких, як, не знаю, підрозділів, якось можна так сказати. І, власне, насправді це дійсно дуже цікаво, і можна себе знайти в цій спеціальності. І, звісно ж, хочеться навчатися далі. Наскільки я зрозуміла, вже деякі ваші роботи ми можемо побачити завтра. Так. Ми зараз будемо говорити про те, приводом чого і є наша програма. Ми хочемо презентувати цікавий ярмарок, який завтра на базі вашого університету відбуватиметься. Так, хто почне, хто розкаже, що це за ярмарок, хто був ініціатором і задля чого ви його взагалі відкриваєте? Я, напевно, розпочну. Добре. Насправді, ну так, в розмовах хотілося зі студентами, хотілося долучити студентів до ну, таких важливих, цікавих справ. Взагалі, студенти навіть самі, це не те, що нам хотілося викладачам. Студенти завжди хочуть бути потрібними, особливо, коли вони тільки вступили на навчання. І зважаючи на те, що в цьому ярмарку будуть брати участь перші та другі курси студентів коледжу, ну, зважаючи, оскільки вони навчаються зараз очно, так, і вони є, мають цю можливість, от, то вони таким чином своїми роботами, особливими роботами, вони допоможуть нашим Збройним силам. Як виникла така ідея? Моя колега, моя заступниця з виховної роботи, Іванна Волосянко, десь викладаєш українську літературу на заняттях поміж матеріалом, так, десь побачила, наскільки чудові картини малюють діти. Ну, тобто, тематично до занять, так, інсценізують сюжет твору. І десь в процесі розмови в нас виникла така ідея, чому б нам не зробити такий, бачачи, наскільки красиві роботи є в дітей першого курсу, це тільки перший курс коледжу, так, і ну, десь виникла така ідея створити такий благодійний ярмарок. Відповідно, зробити продажі картин, їхніх інших. Тобто почалося все з малюнків, картин. А далі в процесі, коли ми десь спілкувалися з дітьми, то було багато інших таких плетених ляльок, цікаві патріотичні там браслети, сумки патріотичного спрямування тканинні. І насправді ми зрозуміли, що дуже багато є цікавих речей, які можуть бути корисними на ярмарку. Крім того, от у нас є спеціальність музичне мистецтво, то завтра, як то кажуть, буде пісня за донат. Супровід ще буде, так? Так, буде супровід музичний, і відповідно зможуть люди замовити улюблену українську пісню. Ну, оплативши перед цим. Так, зробивши там відповідний донат за оте виконання пісні. Ось. Тому, взагалі, ну, тобто, це дуже гарна ідея. І після того, коли почали діти до нас приносити свої роботи, ми, чесно кажучи, були вражені, і ми навіть не розуміли, як ми маємо їх оцінити. Ми, ну, скажіть свої. Ага, ну так, тобто це треба теж суму виставити. Так, так, так. Ось, коли є менша картина, більша картина, ще ж. І діти теж не знають. Вони, може, там, треба ми зробити називаємо аукціон, а не ярмарок, такий аукціон своєрідний. Ми і це зробимо, ми і це планували, так, але це трохи буде пізніше, ми обов'язково це зробимо. Правда, ми вже залучимо більшу кількість дітей, бо фактично і третій, четверті курси, і університет, очевидно. Ось, але це десь показує, наскільки ця дитяча наївність є
чистою, є ідеальною. І наскільки, ви розумієте, це гордість приймає за оцих дітей. Гордість приймає за те, що вони... Мистецтво – це особлива форма. Мистецтво, тобто хтось танцює, хтось співає, хтось малює. Це свого роду очищення. Десь. І таким чином, представляючи свої роботи, свої творіння, бо мистецтво – це те, що всередини йде. І неважливо, які вияви цього мистецтва. І фактично це показує, демонструє, наскільки чудовими є наші діти. І оте майбутнє вони будуть для нас уже творити через кілька років. І ми розуміємо, наскільки це буде майбутнє в таких руках наших студентів. Анастасія, ось бачите, виникло питання, як оцінити той чи інший твір. Ви вже знаєте, яка ціна буде стояти на ваших виробах? Ну, насправді, я про це навіть не задумувалася, якщо говорити відверто. Ну, дійсно, ви сказали про аукціон, це дійсно чудова ідея. Ну, навіть мої одногрупники казали, що вони не знають, яку суму оцінити власні роботи. Ви знаєте, інколи ж не очікуєш, ставиш одну ціну, а потім виявляється, що є дуже багато людей, які би хотіли придбати той чи інший твір, тому на цьому можна дуже добре заробити, а зважаючи на те, що ви ці гроші хочете спрямувати не в свою власну кишеню, а Збройним силам України, то я думаю, все-таки варто це на аукціон виставляти. Ви подумаєте. Ми обов'язково так. Але я розумію, що це буде відбуватися в стінах вашого університету, так? Але хотілося б, щоб цей ярмарок відвідали не тільки ваші студенти і ваші учні, щоб це не такий між собойчик такий, між собою тільки і все. Мені хотілося б, щоб сюди було залучено дуже багато івано-франківців. І тому про це треба голосно говорити. Я думаю, що і вам було б тоді набагато цікавіше, якщо до вас прийдуть чужі люди зі сторони і будуть брати в цьому активну участь. Звичайно, ми дуже раді, що сьогодні ця тема прозвучала. Ми, власне, батьки студентів теж проінформовані про це дійство і сподіваємося, що хто буде мати можливість, хто Івано-Франківську, то обов'язково долучиться. Крім того, що до нас, ну, тобто є зараз дуже багато батьків наших дітей, які за кордоном, і вони б хотіли долучитися, але не можуть. Тобто ми, ну, теж продумали у цей момент донатів через там на відповідні карточки, щоб можна, бо щоб вони могли долучитися також. Там, а для цього, напевно, треба було створити якийсь певний сайт, щоб виставити ці роботи, чи ні? Ну, ми будемо, напевно, різні, відповідно до тематики цих робіт, ми будемо їх фотографувати і теж, ну, на сайті виставляти, що є, що можна придбати. Ну, це стосується тільки видів мистецтва, бо там буде і випічка представлена, кулінарія, тобто це теж діти разом з... Хтось з батьками, хтось самостійно буде випікати, хтось в гуртожитку проживає, то вони теж будуть щось таке готувати, що от, ну, можна буде... А в такому форматі ви отакий ярмарок вперше провадите? Так, це ми вперше проводимо в плані такої допомоги. Ось, і, ну, будемо сподіватися, що все буде гарно. Можливо, він не буде такий великий, масштабний, так, але все має щось починатися. І, ну, наразі, тобто завтра вже будемо бачити, наскільки, ну, наскільки він буде масштабним таким плані. От. Ну, я думаю, що він вас вдасться, і це вас емоційно якось підштовхне, що наступного разу ви ж, можливо, більш професійно до цього підійдете з якимись каталогами, попередньою рекламою більшою, щоб більше залучити туди людей. Яна, а що ви збираєтеся завтра виставляти на цій ярмарці? Я не буду виставляти, але я точно щось придбаю. Ага, ви будете як покупець. Так. Так. Зрозуміло. А на сьогоднішній день ви вважаєтесь як і організатор цього заходу, так? Ну, так. Допомагаєте в організації. Тобто, ще раз скажіть нам, будь ласка, де це саме буде відбуватися? Захід буде відбуватися в холі університету в 11:30. От, ми запросили одного з представників Збройних сил України для урочистого відкриття цього заходу. Відповідно, ми йому всі кошти, виручені з нього, ми йому передамо. От, захід розпочнеться, як вже насадували, в 11:30, буде тривати до 17:00. І, ну, сподіваюся, що всі представлені, ну, називаємо це лоти, так, вони будуть розпродані швидше. І, ну, тобто ми зможемо його там достроково закінчити. Ну, десь отак. Тобто, таке своєрідне навіть свято, я би сказала, для вашого закладу, де нарешті дехто студентів може прийти, а не дистанційно навчатися, так, в свій любимий заклад, поспілкуватися з викладачами, побачити своїх однолітків, однокурсників. Так, ну, насправді студенти сумують за очним навчанням. Студенти третіх, четвертих курсів, вони наразі дистанційно навчаються. І попри те, що увімкнені камери, попри те, що вони одне одного бачать, і ніби десь в соціальних мережах спілкуються, але
відчувається оцей сум за живим спілкуванням. Їм цього не вистачає. От. І багато з них, хто в Івано-Франківську, хто поблизу, то обіцяли завтра теж долучитися, навіть попри те, що, можливо, вони пропустять якісь заняття, але обіцяють, що вони все відпрацюють. Ну, тим більше, що в нас система дистанційного навчання настільки добре побудована, що весь навчальний матеріал є на відповідній платформі. І діти можуть будь-коли мати доступ до цього матеріалу, і навіть якщо вони з певних причин пропустили заняття, вони безпосередньо мають з чим працювати. Ось тому будемо сподіватися, що завтра справді буде багато відвідувачів, багато гостей. Мене сьогодні Руслана Романовича запрошувала, але розуміємо теж силу його зайнятості. І ну, дуже би хотіли, щоб якомога більше коштів зібрати. Адже вони потрібні нашим Збройним силам України, і ну, це буде така наша одна із невеликих лепт, вкладів в їхню допомогу, на їхні потреби. Пані Інно, я з вашого дозволу хочу запросити всіх глядачів. Навіть якщо ви не маєте наміру або не маєте такої можливості прийти придбати якийсь лот, то просто прийдіть подивитися на цікаві роботи наших молодих і талановитих дітей, які хочуть щось зробити для цієї країни і вклад такий зробити. Приходьте, обмінюйтесь енергетично. З молодими людьми завжди цікаво спілкуватися і дивитися, що вони прагнуть, чого вони хочуть, і допомагати їм у цьому. Отже, завтра в 11:30 відкриття в університеті імені короля Данила. А я вам хочу зараз і сьогодні подякувати за те, що ви знайшли час, можливість прийти сюди, за те, що ви таке організовуєте. Тому що студентське життя, воно ж не тільки навчання, не тільки ж книжки, так? І це повинно бути щось, якийсь рух. Так. Об'єднуйте нас, нашу громаду, на хороші справи. Велике вам спасибі, успіхів вам. Сподіваюся, що завтра все буде окей. Дякуємо. Дякуємо. І слава нашим Збройним силам. Та безумовно. Наразі дякую всім, хто був з нами протягом півгодини. Мій ефір завершений. Ефір обласного телебачення Галичина триває. Сьогодні вівторок і сьогодні вечір з Галичиною буде тривалим. Отже, залишайтеся з Галичиною.